«Серпантини долі» – так назвав свою першу книгу спогадів та думок Іван Грицак, колишній повноважний надзвичайний посол України у Чеській Республіці. Тому що тут відтворене Закарпаття. Відтворене Закарпаття у такий складний період – 80-ті, 70-ті, 80-ті, 90-ті роки, коли відбувався цей перехід від одної влади до другої. І Іван Юрійович показав цій книзі, що як це все відбувалося. Тому що він там працював, він спілкувався з людьми, він відтворив ту, розумієте, відтворив ту епоху. Автор книги пригадує, часто після недільної служби зустрічався за чашкою кави з друзями. Розмовляли, згадували минуле. Так само товариші надихнули пана Івана викласти свої спогади на сторінках книги. Розповідає, як далась робота. 3 роки я навчився писати, то до цієї книжки, а цього року мені виповниться 73, то я йшов до цієї книжки 70 років. Я писав багато в своєму житті. Виступів, доповіді, на пленуми, на конференції. Але так, щоб сісти і працювати над книгою, в мене не вийшлося. Видання було готове ще на початку року. Однак війна внесла свої корективи. І автор вирішив доповнити книжку думками про напад Росії на Україну. Привітав автора-дипломата з дебютним виданням і голова Закарпатської обласної ради. Треба показувати світу, треба показувати нашим відвічним ворогам, цій російсько-фашистській армії, що ми живемо, що в нас пишуться книги, що в нас малюються картини, що ми підтримуємо військових. Що ми боремося, і ми держава, яка гідна бути тому, на карті Європи прописана великими буквами. Але це все роблять хто? Кожен робить свій фронт, дипломати роблять на своєму фронті. Так? І сьогодні скажу вам так, що те, що нас підтримує Європейський Союз, в більшості да, держав, і те, що нас підтримує світ, це робота наших українських дипломатів. Іван Грицак народився на Ужгородщині, закінчив історичний факультет у ЖДУ. Самотужки вивчив чеську та словацьку мови та плідно працював у МЗС України. У посольстві України в Чеській Республіці генеральним консулом України в місті Люблін, Польща. Книга містить розповіді дипломата і без перебільшення стане доповненням до історії краю через призму людини-дипломата.